Майже століття тому, в 1926 році, на екрани вийшов фільм «Алі» про кримськотатарського Робіна Гуда, який відбирав в багатих та віддавав бідним. Цей фільм був знятий на Ялтинській кіностудії режисером Георгієм Тасіном. Тасін залучив до цієї стрічки кримськотатарського етнографа, історика Гусейна Буданінського. І тут ми говоримо, очевидно, знову про взаємопроникнення двох культур і про співпрацю дієвців культури початку ХХ століття. Кримськотатарська культура, попри геноциди та репресії, намагалась не лише зберігатись і консервуватись, а також розвиватись. В 1957 році в місті Ташкент, в Узбекистані, великий кримськотатарський композитор Ільяш Бахшиш засновує ансамбль «Хайтарма». Ансамбль, який відроджує кримськотатарську пісню та кримськотатарський танець. Сабріє Реджепова, Едіє Топче, ще ціла пліада кримськотатарських співачок та музикантів фактично відтворювали кримськотатарські народні пісні. Далі, вже в 70-ті роки, в радянські часи, в період цензури, з'являється джазовий ансамбль «Сато». У його витоків стояв, наприклад, Енвер Ізмайлов, музикант, чиє ім'я сьогодні відоме всьому світу. Вже в незалежній Україні кримськотатарська культура отримає нове дихання і нове відродження. І це відродження припадає на 2000-ні роки, коли з'являється і кримськотатарський телеканал АТР, і кримськотатарський театр, з'являється кримськотатарський університет. І сьогодні, коли ми говоримо про сучасну українську культуру, її, напевно, неможливо уявити без кримськотатарських митців, без співачки Джамали, яка має 4 октави діапазону голосу, і яка є переможницею Євробачення, без Ахтема Сітаблаєва та Нарімана Алієва, кримськотатарських режисерів, які сьогодні подарували фільми не лише про історію і сьогодення кримських татар, а також про історію України. В Криму після повернення кримських татар розвивалась і діє школа художників, яка сьогодні розповідає про той Крим, який для нас, для мешканців вільних територій України, поки що є недосяжним. І кримськотатарські художники використовують такі ж теплі, яскраві кольори, яким сам є півострів. Але очевидно, в радянські часи, в часи після депортації, дуже багато художників, як, наприклад, Зарема Трасінова або Рустем Амінов, працювали з темою депортації. Бо сьогодні, наприклад, в нас немає жодної фотографії періоду процесу депортації. Тому розповідати про цю трагедію ми можемо висловлюваннями митців через їхні картини, наприклад. Ще важливий елемент – це фотографія. Сьогодні кримськотатарські фотографи та фотографки працюють як безпосередньо на півострові, так і поза межами Криму. Еміні Зіядінова – одна з яскравих представниць нового покоління, яка розповідає через свої роботи про побут кримських татар. Або Зарема Ялубойлю, фотографка, яка розповідає через пейзажі, через обличчя жертв депортації про історію цього півострова.